Доброго ранку, 7:30. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. 56 разів викликали хмельничани поліцію впродовж ночі. Тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповіла. Містяни скаржилися на порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях і сімейні конфлікти. В Хмельницькому за ніч патрульні виявили двох нетверезих за кермом, минулося без дорожньо-транспортних пригод. Порушень правил дорожнього руху на території обслуговування відомства патрульні зафіксували 54 випадки. Дев'ятеро дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповіла чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. За її словами, це 5 хлопчиків та 4 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 3 кілограми. Кількість хворих з діагнозом грипу у Хмельницькій міській інфекційній лікарні зменшилася. Про це розповіла заступник головного лікаря з медичної роботи Хмельницької міської інфекційної лікарні Нінель Марцонь. За її словами, зараз у лікарні перебуває 94 пацієнти, 63 з них – діти. Маємо вогнище грипу на сьогодні 94 чоловіка – і дорослі, і діти. Але дітей все ж таки менше, можливо, це все-таки пов'язано з тим, що був карантин в місті Хмельницькому. Переважна кількість, 84 пацієнта – це жителі міста, інші – з районів. Якщо два тижні назад і більше вогнище грипу складало до 120-130 чоловік, зараз менше, але звертає на себе увагу, що попадають хворі у важких станах, з важкою дихальною недостатністю. Ті, які перебувають вдома по 3 доби, по 4, по тиждень і більше. І це прикрі такі випадки, тому що вони можуть закінчуватись летально. Дітей перебуває в лікарні зараз 63 чоловіка, а в реанімації немає жодної дитини, всі діти знаходяться на відділеннях. Сьогодні з 9 до 17 години не буде світла у 5 мікрорайонах обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку з проведенням ремонтних робіт та чистки траси. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. За його словами, світла не буде на частині вулиць у мікрорайонах Озерна, Гречани, Дубове, Ракове та Книжківці. Повний перелік вулиць, де не буде електрики, можна знайти на офіційному сайті ПАТ «Хмельницькобленерго». 29 лютого о 16 годині транслюватимуть в ефірі усіх філій Суспільного мовника України виставу «Монологи війни. Жінки». Про це сказала режисерка по роботі з жінками проєкту «Монологи війни» Наталя Поляниця. За її словами, прем'єра театралізованого драматичного дійства відбулася у День Героїв Небесної Сотні 20 лютого у Хмельницькому академічному театрі імені Михайла Старицького. Нагадаю, «Я Поділля» є медіапартнером проєкту. Виготовляли роботів та склеювали аплікації у Хмельницькому обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді змагалися у вправності з технічного моделювання учні початкових класів шкіл Хмельниччини. Що саме виготовляли діти, аби отримати найвищий бал від суддів, бачив Дмитро Тетюха. Його репортаж ви побачите о 8-й годині. Петро Шубін очолив управління обласного відділення Всеукраїнської громадської організації «Товариства сприяння обороні України», де він головує з 1993 року. Петра Шубіна, який був єдиним кандидатом на цю посаду, обирали 25 із 28 делегатів ЦОУ на звітно-виборній конференції. Переобраний голова каже, завдання добровільного об'єднання громадян у Товариство сприяння обороні України не змінилося з 1993 року. Основна наша діяльність, згідно статуту, це патріотичне виховання, робота в районах наших голів з дошкільними, шкільними закладами. Обласні і районні осередки мають заробляти гроші самі, каже голова Всеукраїнського ЦОУ Сергій Кошин. Ми повністю на госпозахунку, ми не маємо в принципі, не маємо зовсім підтримки ніякої від держави, немає скільки коштів, всі нам хотілося б, щоб більш дієво виконували свої статутні завдання. Чому так? Тому що на сьогоднішній день, як і всі організації, ми дуже багато сплачуємо податків, в основному за землю і за наші споруди. Основне джерело прибутків Хмельницького обласного ЦОУ – автошкола, де на платних курсах готують водіїв.
Найдешевші, каже директор обласного спортивно-технічного клубу ЦОУ Петро Янюк, 4,5 тисячі гривень, найдорожчі – 6 тисяч. Зараз, ну, приміром, так десь три групи категорії Б, дві групи категорії С, категорія Д – одна, категорія С є – теж одна. В групі може бути до 30 чоловік. Наш опис на цьому завершено. За кілька секунд в ефірі «Я Поділля» продовжиться «Твій ранок». Ми з вами зустрічаємося рівно о 8:00.